час монопуті і не раптом. Тусуйся, пляши, як кретін, вони зіпсують тобі свято, дурнів плюс один. Сьогодні увесь світ святкує День спорту. Мало хто знає, але у броварах дуже багато чемпіонів та переможців. Плавання! Та плавання, так, та плавання, театральне іскусство, музика, танці. Судячи з усього, дуже дивних видів спорту. Сьогодні ми у броварах. Break is... То кажуть, на районі, ви що, Вася Королєва, чи що? Звісно, міс Броварди 2013. Тобто там тільки блондинки були? Ну, тобто так. Які конкурси були? Купальники, плаття. В якому найкраще показали? Добре, добре. Перше місце. Розказуйте, а треба було щось сказати розумне? Ну, звісно, я ж блондинка. Що ви сказали? Давайте на камеру. Що я міс Броварди 2013. Ні, що ви сказали до цього, коли ще не стали? Що я люблю бровари! Тобто, якщо ви хочете виграти конкурс краси, ви то треба любити бровари! Ні, ви маєте просто сказати, що любите, а вже любите чи не любите, то вже інакша справа. Що так? Я хочу мужа мільярдера! А хто в журі був? Блондинки і хлопці-мільярдери! Можете хоча б одне прізвище назвати мільярдера? Мер нашого міста! Запашко! Скільки йому років? 34! О, малий ще, так? Ну, сойдет! Скажіть, будь ласка, який відсоток дівчат вибирає собі чоловіків серед спортсменів? Процентів, мабуть, 25. А так, можете пояснити, чому? А не всі дівчата люблять спортивне тілосложення. Ну тому що ще не дуже розумним і не зрозуміє, що вона від нього хоче саме. Так, так. Я рад попривітствувати всіх гостей. Я рад привітати всіх гостей празднування юбілею Федерації футболу. Я рад приветствовать всех гостей с празднованием. Как вас звати? Вика. Чим займається молодь в броварах? Де працює? Молодь працює в офісі. Ви де працюєте? В офісі. Чим займаєтеся? Працюю в домашньому офісі. Просто вдома собі за комп'ютером втичете, так? Да. Класна робота. А хто платить? Мама. Мама, так? Да, у мене крута мама. Ясно. Чим відрізняються бровари від Києва? Бровари – місто свободи, а Київ – це таке. Гавно. Бровари! Чого вона не хоче розмовляти? Да, вона взагалі не навалена. Ви з броварів? Звісно, так. Да. Якось не схоже просто. Нормально себе поводите, стоїте в куточку. Да. Ніби з інакшого місця. Я просто тільки з роботи приїхав. Продав коня другу своєму. А. І тому, ну, ще в адекваті. Розкажіть, будь ласка, чим займається молодь в броварах? Ну, чим займається? Некоторі працюють, некоторі, от як це... А чим ти займаєшся? А? Та коротше, яка різниця? Ну, вона взагалі не важлива. Наскільки ви могли від дівчата з броварів? За 35 гривень коктейлями їх не зацепити. Ні? Ні. Ну, 45 і вище. В броварах дорогі коктейлі в селі? Ну, тут самі дорогі коктейлі. Тому мені вистачило тут грошей, але тільки на два коктейлі. Ну, а оцю от дівчину зачепили? Вона мені просто грошей повинна, тому вона сказала, що тут буде біля мене танцювати. Тусується просто біля вас, танцює, ніби пара. Да. Вона упала просто. Вона попросила передати привіт своїй мамі тільки що. Я не передав привіт своїй мамі. Добрий вечір. Добрий. Розкажіть, от ви молода, так? Чим займається молодь тут? Я не така молода, як здається. Я за свої роки вже стільки всього пережила. Ну скільки вам років? 22. Я себе відчуваю на років 40. Чим відрізняються броварчанки від киянок? Взагалі нічим.
лише відрізняється тим, де вона народилася. Якщо вона народилась, ну, наприклад, в роддомі, то значить вона броварчанка. Яких чоловіків люблять дівчата з броварів? Напроти матеріально. Я за перспективність. Можна повторити ще раз, яка ваша улюблена машина? Моя улюблена машина Range Rover, але я взагалі дуже... Розкажіть, будь ласка, чим взагалі бровари класніші за Київ? У нас в броварах добрі люди, одні вроди. Дуже багато ворів. Воров. Так. Воров или воров? Отдай, пожалуйста, 2 гривни, которые я себе хотел на мохито забрать, пожалуйста. Мне не хватает. Да поверьте его, он такой слепый. Я его не знаю, что он хочет. Сначала кажет, что коктейли купил, ничего не купляв, а теперь 2 рубля забираю. Вот это бровари, они все такие жадные. Скільки дівчат в залі змагалося? 16. І ви виграли? Так. Ну, там якісь уродини були, так? Ну, такое. Целюлітні якісь. А? Да. А як ви думаєте, чим має бути наділена дівчина, щоб виграти все ж таки? Розумом, красою та грошима і знайомствами. А можете сказати щось розумне, якщо розумом? Я просто бухаю. Підпишись і дивись усі випуски «Дурнів плюс один» першим.